жовтня, п'ятниця. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський розпочав робочий візит до Турецької Республіки. Він зустрівся зі своїм колегою, президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Голови держав підписали низку документів про співпрацю у сфері оборони, економіки та спільну заяву глав держав. А президент Зеленський нагородив турецького колегу орденом Ярослава Мудрого. Реджеп Таїп Ердоган наголосив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність України, ніколи не визнає окупацію Криму та підтримує кримських татар. Детальніше про цю зустріч дивіться у наступному випуску «Заману» 21-й кримсько-татарської шахетом на Матулаєве. Президент України Володимир Зеленський сподівається на участь Меджлісу кримсько-татарського народу і Туреччини в роботі платформи по деокупації Криму. Напередодні зустрічі зі своїм колегою президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом він дав інтерв'ю турецькому агентству Демір Орен, де серед іншого заявив, що після 2014 року не було створено жодної інституції, яка могла б стати майданчиком для вирішення проблем Криму. Саме тому влада ініціювала створення Кримської платформи. Зеленський сподівається, що це допоможе консолідувати зусилля всіх цивілізованих країн і громадських сил, як в Україні, так і за кордоном, для роботи на благо Криму. А значить, і на благо кримсько-татарського народу. Зеленський заявив, що сподівається на те, що до роботи над платформою приєднаються представники Меджлісу. Президент України Володимир Зеленський оголосив 3 останні запитання з 5. Гаранта цікавить, що думають громадяни про скорочення кількості народних депутатів до 300, легалізації медичного канабісу та виконання гарантій за Будапештським меморандумом. Всенародне опитування Володимир Зеленський анонсував у вівторок. Перше запитання стало відомо тільки у середу. Голова держави поцікавився, чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах. Друге запитання, яке пролунало у четвер, було про підтримку створення на Донбасі вільної економічної зони. Відповідь на ці питання президент хоче дізнатися 25 жовтня у день місцевих виборів. Він зауважив, що такі опитування можуть стати щомісячними або навіть щотижневими. До того ж, Зеленський запропонував тим, кому не сподобались питання, пропонувати свої у коментарях під відеозверненням, яке виклали на YouTube-каналі Офісу президента. До речі, ти помітив, як всі політики критикують ідею опитування? Як вони бояться твоєї думки? Переконують, що українці якісь дурні, неосвічені, і не дай Боже у них щось питати. Вони дуже бояться. Якщо народовладдя реально запрацює, вони просто стануть непотрібними. Їх перестануть запрошувати на ток-шоу, спонсорувати їхні партії. Їх думка більше нікому не буде цікавою, бо все будуть вирішувати громадяни України. 25 жовтня ми можемо показати, що цей механізм має право на існування. І ніщо не заважає нам щомісяця або навіть щотижня говорити про важливе та дізнаватися твою думку. Так званий суд окупованого Армянська взяв майже місяць паузи в судовому засіданні у так званій справі проти національного лідера кримських татар Мустафи Джемілєва. Сьогодні на засідання знов не з'явився жоден свідок обвинувачення. Захист заявив клопотання про примусовий привід тих свідків, які були повідомлені повторно. Однак суд відмовив у задоволенні цього клопотання, вважаючи його передчасним, оскільки судом не отримані поштові повідомлення. Тим часом так звана суддя вирішила, що можливо допитати 3 свідків обвинувачення шляхом відеоконференц-зв'язку і призначила дату їх допиту на 12 листопада. Відносно інших свідків, які не з'явилися, окупаційний суд прийме додаткові заходи щодо забезпечення їх явки. Окупанти судять Мустафу Джемілєва заочно, а справу до так званого суду передали без повідомлення обвинуваченого та його адвоката. Мустафі Джемілєву закидають незаконний перетин російського кордону. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар в'їхати до Криму з Херсонської області в травні 2014 року. Мы находимся на стадии представления доказательств стороной обвинения. Надо отметить, что данная стадия у нас буксует уже 2-е заседание подряд. Обвинение не может обеспечить явку свидетелей обвинения, которые были заявлены в обвинительном заключении и подлежат обязательному вызову в суд. Поскольку в настоящий момент, на сегодняшний день, никто из свидетелей не явился, судом было принято решение отложить судебное заседание на 11 ноября
на 9:30. В данный день, 11 ноября, в четверг, 12 ноября, прошу прощения, 12 ноября в четверг планируется осуществить допрос 3 свидетелей по видеоконференц-связи. Окупаційний суд винесе вирок за будь-яку ціну, але мета – міжнародні суди. Так прокоментував справу Іллінура Іслямова його новий адвокат Микола Полозов. Віце-президенту Всесвітнього конгресу кримських татар, нагадаю, закидають створення так званого незаконного збройного формування, диверсію і підрив електроопор, внаслідок чого Крим залишився без світла. Микола Полозов вже третій адвокат у цій справі. Раніше Рада адвокатської палати Тюмені без пояснень позбавила колишнього захисника Іслямова Олексія Ладіна статусу адвоката через буцімто порушення професійної етики. На минулому засіданні Едему Сіміляєву не дали часу навіть на ознайомлення зі справою. Миколу Полозова вже допустили до справи і він готується до засідання окупаційного Верховного суду 26 жовтня. Він впевнений, що вирок винесуть за будь-яку ціну, бо це виключно політичне судилище. Відтак, засідання окупаційних судів – лише формальність перед позовом до Міжнародного суду з прав людини. В подобного рода делах наивно, скажем так, рассчитывать на какую-то справедливость, на какое-то правосудие. Подобные дела в рамках российской юрисдикции надо рассматривать как подготовительный этап к основной работе в международных инстанциях, где совершенно очевидно, гораздо объективнее будет рассматриваться все обстоятельства нарушения прав моего подзащитного. А зараз можемо подивитися заяву президента Туреччини Реджепа Тайпа Ердогана щодо підтримки кримських татар та невизнання окупації Криму. Bu çerçevede Ukrayna'nın egemenliğini, Kırım dahil toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini hep destekledik, destekleyeceğiz. І в рамках цього ми завжди підтримували і будемо підтримувати суверенітет і територіальну цілісність, включно з Кримом України. Türkiye, Kırım'ın yasa dışı ilhakını tanımamıştır ve tanımayacaktır. Туреччина не визнавала і не визнає анексії Криму. Türkiye ile Ukrayna arasındaki tarihi ve insani bağların önemli bir unsuru olan Kırım Tatarı kardeşlerimize Ukrayna makamları ile birlikte desteğimiz devam edecektir. І ми будемо продовжувати разом з українським народом і з українськими державними органами підтримувати кримських татар. Росія – окупант і не може судити громадян України. З такою заявою на засіданні апеляційного військового суду в Москві виступив український активіст Олег Приходько. Захист оскаржував 3-місячне тримання під вартою, винесене Южним окружним військовим судом в Ростові. Приходько вимагав відводу суддів і посилався на Женевську конвенцію, бо відповідно до міжнародного права країна-окупант не може судити мешканця загарбаної території. Московські судді порушень прав українця не побачили, також відмовились випускати політв'язня з ізолятора. Адвокати наполягали, що через похилий вік, погане самопочуття і нелюдські умови тримання Приходько не може перебувати в СІЗО. Російські судді скаргу відхилили і залишили бранця під вартою до грудня. Олега Аркадьевича совсем недавно перевели в камеру, где очень тяжелые условия содержания. С его слов, данные условия можно охарактеризовать как истязание. Он как пример приводит, что по камере бегают большие крысы, что камера размером 3,5 на 2 метра. Качество медицинской помощи абсолютно неудовлетворительное, ненадлежащее. Лекарства Олегу Аркадьевичу передают с большим опозданием. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарським Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!